Іван Крилов, вовк і ягня. У сильного безсилий винен завсігди. Цих прикладів історії ми досить знаєм. Та ми історій не складаєм, а в байці можем це розповісти. У спеку до струмка зайшло ягня напитись. І треба ж тут біді лучитись, щоб поблизу тих місць голодний вовк бродив. Ягнятко бачить він і хоче поживитись. Та він цьому надать законних прав хотів і каже: «І як нахабо смієш ти мутити потік цей прохолодний мій? Напій піском бруднити? За це, бо далебі, зірву я голову тобі. Якщо присвітлий вовк дозволить, насмілюсь вам сказати, що воду в ручаю від світлості я нижче кроків наступ'ю». І гніватися він даремно зволить. Адже мутить пиття ніяк не можу я. «Так це брехня моя, негіднику, звідкіль таке нахабство в світі? Пригадую, як ти позаторішнім літі зі мною надто грубий був. Цього я, друже мій, ще не забув. Та зглянь, нема мені щороку зроду», – відмовило ягня. «То певно був твій брат. Не маю я братів. То, може, кум чи сват? Чи інший хтось такий з вашого ж бороду? Самі ви, ваші пси і ваші пастухи, мене б хотіли збути. І шкодити мені ви всі по змозі всюди. Та розквитаюсь я за ваші всі гріхи. Ах, чим же винен я? Мовчи, гоноровисте! Чи час тут розбирать провини всі, щеня? Ти винен тим уже, що хочу я бач їсти», – сказав і в темний ліс вовк поволік ягня.